онлайн. Будемо починати. Всім привіт! Ми раді вас вітати вже на 8-му техмітапі від QArea. І це перший техмітап, який ми проводимо в співпраці з нашими добрими друзями з Vector Software. Дехто з вас вже був на наших техмітапах, знає вже про нас, але хто ще не знає, кілька слів про наші компанії. Ми QArea, ми аутсорс-компанія з розробки програмного забезпечення повного циклу. Ми працюємо на ринку аутсорсу більше 20 років. Наша сфера компетенції охоплює проєктування, розробку, забезпечення якості та обслуговування веб-проєктів, мобільних проєктів, настільних проєктів для ряду великих компаній. Vector Software – це міжнародна компанія з розробки IT-забезпечення, заснована українськими та норвезькими професіоналами, і яка об'єднує найкращі уми з усього світу для створення значущих та ефективних рішень. Стосовно взагалі формату техмітапів, для чого ми це проводимо? Перш за все, ми хочемо поділитися з вами корисною інформацією про технології, про інструменти, про тренди на ринку IT. Ми хочемо розширити ці знання, а це нам допоможе сформувати таке невеличке лампове ком'юніті, яким ми можемо в майбутньому і пишатися. Сьогодні у нас техмітап присвячений тестуванню. Ми маємо два спіча. Спочатку Віталій Одінцов, QA Team Lead TestForti, розкаже нам про must-have tools для мануального тестування, а потім Анастасія Гаєвська з Vector Software розкаже нам про API-тестування. Давайте домовимося працювати в такому форматі. Послухаємо перший виступ і потім будемо відповідати на ваші запитання. Потім послухаємо другий виступ і теж буде час відповісти на ваші запитання. Усі ваші питання ви можете писати в чаті впродовж виступу, впродовж виступу спікерів, опісля цього ж самого виступу ми їх всіх зачитаємо, будемо намагатися відповісти на всі ваші питання. Отож, думаю, можемо починати. Запрошую слово Віталія. Будь ласка. Ще раз всім привіт. Дуже дякую всім, хто долучився. В двох словах скажу про себе. Я тімлід в компанії TestForti. Загальний мій досвід більше 5 років. Попрацював з багатьма компаніями, з багатьма клієнтами. І тема сьогоднішнього виступу must-have tools. Вона буде досить basic для тих, хто починає свій шлях в QA. Ми розглянемо тулзи, які потрібно буде використовувати, або можна буде використовувати в вашій роботі. Що ж, тоді почнемо. За час своєї роботи я попрацював з багатьма молодшими спеціалістами, з тими, хто тільки починав свій шлях в тестуванні. І одним з поширених питань є вибір правильних інструментів для потреб тестування. Ось чому ми сьогодні тут. Я спробую надати вичерпний список основних інструментів для тестувальників. Що ж, почнемо обговорення з того, чому мати правильні інструменти дуже важливо. Як тестувальник, ваша робота полягає в тому, щоб переконатися, що програмні додатки функціонують належним чином і відповідають вимогам користувачів. Без відповідних інструментів це може бути складним завданням. Однак за допомогою правильних інструментів це може оптимізувати ваш процес тестування, швидше виявляти та вирішувати проблеми, та зрештою, як результат, надавати якісне програмне забезпечення. По-перше, інструменти керування тестами, вони необхідні для планування, організації та виконання тестів. Допомагають тестувальникам відстежувати свій прогрес і надавати інформацію іншим членам команди. Зараз ми розглянемо деякі популярні інструменти, такі як Jira, TestRail і Zephyr. Почнемо з Jira. Це система управління проектами та задачами, яка дозволяє командам ефективно організовувати та відстежувати роботу. Основні функції Jira включають створення та організацію задач у вигляді тікетів, відстеження стану задач, призначення пріоритетів та визначення термінів виконання, керування релізами та планування проєктів. Також одним із важливих частин функціоналу є звітність та аналітика. Вони необхідні для вимірювання продуктивності і прогресу проєкту. Далі рухаємося до такої тулзи, як TestRail.
TestRail – це вже тулза, яка створена для управління тестовою документацією та тестовим процесом. Основні функції TestRail – це створення та організація тестових кейсів, сценаріїв тестування та тест-сьютів, відстеження результатів тестування, ведення журналу дефекту, керування розкладом тестування та виділенням ресурсів, і генерація звітів та метрик про стан тестування. І нарешті Zephyr. Можемо рухатись до Zephyr. Zephyr – це плагін для Jira, який надає додаткові можливості для тестування. Основні функції – це створення та організація тестових документацій, виконання тестів, керування циклами тестування та наборами тестів і інтеграція з розширеними засобами автоматизації тестування. Що ж спільного у цих систем? Вони призначені для організації та керування процесу розробки та тестування. Також вони надають можливості створення та організації завдань, тестової документації, відстежувати стан роботи та створювати звіти. І усі вони можуть бути інтегровані з іншими інструментами розробки та управління, такі як Confluence і так далі. Але є і відмінності. Тобто Jira – це загальна система управління проектом. Тоді як TestRail і Zephyr більше спеціалізуються на управління тестуванням. TestRail має більш розширений функціонал для управління тестуванням, включаючи організацію кейсів і звітність. А Zephyr є плагіном для Jira, який розширює можливості тестування в межах Jira. І кожна система може мати власні унікальні функції та особливості. Кожну систему можна налаштувати так, як це необхідно для кожного з проєктів, такий workflow, який необхідний на проєктах, цикли життєві багів і так далі. Сподіваюсь, це достатньо повна інформація. Давайте рухатись далі. Інструменти тестування продуктивності. Тут ми розглянемо такі інструменти, як Apache JMeter, LoadRunner і Gatling. Всі вони є системами для навантажувального тестування, які використовуються для перевірки продуктивності та стійкості програмного забезпечення. Рухаємося до JMeter. Apache JMeter надає можливості для створення, керування та виконання навантажувальних тестів. Він може моделювати велику кількість користувачів та генерувати різні види навантажень. Система дозволяє створювати тестові сценарії, записувати дії користувача, збирати метрики продуктивності та аналізувати результати. І Apache JMeter є безкоштовним інструментом, що є дуже важливим, з відкритим вихідним кодом, який працює на різних платформах. Він підтримує велику кількість різних протоколів комунікації, такі як HTTP, HTTPS, FTP, SOAP, REST і дуже багато. І LoadRunner. LoadRunner – це комерційна система для навантажувального тестування. Вона розроблена компанією Microfocus, і вона надає широкі можливості для моделювання, генерації та керування навантаженням на додаток або систему. Як і JMeter, LoadRunner дозволяє створювати скрипти тестування, виконувати навантажувальні тести та аналізувати продуктивність. Проте LoadRunner надає широку підтримку різноманітних протоколів, таких як HTTP, SAP, Oracle, Citrix і безліч інших. На відміну від попереднього JMeter, LoadRunner має більш розгалуджену архітектуру і набір інструментів для детального аналізу продуктивності. Є цікавий факт про цю систему. У 2000 році LoadRunner увійшов до книги рекордів Гіннеса як найбільш розповсюджена система для навантажувального тестування. Він і досі залишається одним з провідних платформ комерційних. Gatling. Він є відкритою системою для навантажувального тестування, яка працює на основі Scala.
Ця система дозволяє створювати та виконувати скрипти з високою продуктивністю. Також дозволяє створювати навантажувальні тести, збирати безліч метрик продуктивності та аналізувати результати. Gatling, на відміну від попередніх систем, використовує асинхронну неблокуючу модель для ефективного виконання багатьох одночасних запитів. Вона має простий синтаксис, що полегшує створення тестових скриптів. І одним з основних принципів Gatling є горизонтальна масштабованість, що дозволяє розподіляти навантаження між багатьма серверами. Це дозволяє ефективно тестувати великі та розподілені системи. Трошки про особливості кожної з них скажу, як загальне про інструменти для тестування навантаження. Вони надають можливість запису поведінки користувача як з його дій, так і написанням скрипту. І вже потім помножувати і використовувати ці скрипти користувачів для того, щоб проводити це тестування навантажень. От. Поїхали далі. Інструменти якості коду. Тут ми розглянемо такі інструменти, як SonarCube, ESLint і CodeClimate. Загалом це системи статичного аналізу коду, які допомагають забезпечити якість та надійність програмного забезпечення. Далі поговоримо про кожну з них. SonarCube. SonarCube здатний виявляти потенційні проблеми в коді, такі як дублікати, недостатнє покриття тестами, вразливості безпеки, невідповідність стандартам кодування та багато іншого. І він надає детальні звіти на статистику про якість коду. Ця система забезпечує статичний аналіз коду для виявлення потенційних проблем. То, якщо в загальному казати, то готовий код, який написали розробники, надсилається, додається в ці системи. Зараз ми говоримо про SonarCube. Додається в SonarCube, і SonarCube з власними засобами аналізує і перевіряє цей код на потенційні проблеми, які можуть з ними виникнути. Також трошки про особливості. Зараз, одну секундочку, ще трошки про SonarCube. Він має широкий набір плагінів і підтримує багато мов програмування, що робить його універсальним інструментом для аналізу різних типів проєктів. І він також є дуже UI-френдлі для користувачів, вказує безліч метрик, які можна збирати його засобами. Так, поїхали далі. ESLint. ESLint – це лінтер для JavaScript коду, який перевіряє відповідність коду встановленим правилам стилю та найкращим практикам. Він виявляє потенційні помилки та невідповідності стилю, неправильне використання функцій та безліч інших проблем. Як і SonarCube, ESLint зосереджується на статичному аналізі коду та наданні рекомендацій для поліпшення якості. Так як я вже сказав, ESLint спеціалізується на аналізі JavaScript коду і надає гнучкі конфігурації для налаштування правил перевірки цього коду під кожен з проєктів. CodeClimate. CodeClimate надає статичний аналіз коду та оцінює якість, зосереджуючись на різних аспектах, таких як складність, повторюваність, покриття тестами, безпека та стиль коду. Він допомагає виявляти потенційні проблеми та недоліки. Із плюсів CodeClimate має дуже інтуїтивний і простий інтерфейс та надає інтеграцію з різними інструментами розробки, що полегшує використання та інтеграцію в проєктах. CodeClimate був запущений в 2011 році як онлайн-платформа для аналізу коду. І наразі це один з ключових інструментів. Цікавий
Трошки почекай ще, будь ласка. Да. Одним з ключових функціональних елементів CodeClimate це оцінювання CodeClimate GPA, Grade Point Average. Воно надає загальний показник якості коду, оцінюваний за допомогою шкали від A до F, як в школах, грубо кажучи. Чим кращий код, чим менше в ньому проблем, тим буде вища оцінка, тим ближче він буде до A. І CodeClimate надає інтеграцію з репозиторіями коду, такими як GitHub, Bitbucket, що дозволяє автоматично аналізувати код при кожній зміні та при відгалудженні. Да. Далі рухаємося до цікавого, це те, що загалом використовують всі це Chrome Dev Console. Chrome Dev Console є важливим інструментом для тестування веб-додатків. Ним можна перевіряти. Chrome Dev Console дозволяє аналізувати HTML-структуру сторінки та переглядати властивості та значення елементів. Ви можете використовувати цю функцію для перевірки наявності, розміщення та стилізації елементів на сторінці. Можемо рухатись до цього скрина. Дякую. Також можна за допомогою Chrome Dev Console відлагоджувати мережеві запити. Він дозволяє відстежувати мережеві запити, що відбуваються під час завантаження сторінки. Тут ви можете переглядати інформацію про запити, такі як URL, методи, статус коди, час відповіді та дані, що передаються. Це може бути корисно під час тестування взаємодії з сервером, перевірки правильності запитів та відповідей. Також дуже важливим функціоналом Chrome Dev Console є відлагодження JavaScript. За допомогою консолі для відлагодження JavaScript-коду можна встановлювати чекпоінти, точки зупину і виконувати код по крокам та перевіряти значення змінних. Далі наступним є аналіз продуктивності. Chrome Dev Console надає інформацію про час завантаження сторінки, час виконання коду та інші метрики продуктивності. Ви можете використовувати цю інформацію для виявлення проблем продуктивності та оптимізації швидкості сторінки. І останнім це, але не менш важливим, це тестування імітації пристроїв. Також Chrome Dev Console дозволяє імітувати різні пристрої та розміри екранів. Це допомагає перевіряти як веб-додаток, як в браузері, так і як він буде виглядати на різних мобайл-девайсах або таблет-девайсах. Плюсом сюди додав би ще можливість імітувати за допомогою Chrome Dev Console різні види з'єднання, інтернет-з'єднання. Тобто можна зімітувати якесь повільне інтернет-з'єднання і проаналізувати, як саме буде завантажуватися сторінка додатку під час, використовуючи таке з'єднання. І далі, нарешті, це інструменти знімків екрану. Вони використовуються завжди, тому що необхідно документувати ті баги, які були знайдені протягом тестування. Тут ми можемо розглянути такі системи, як Snagit і GreenShot. Загалом функціонал в них дуже схожий. Ми можемо робити скріншоти, запису екрану як відео, який додається з відео ще й звук, або можна записувати просто GIF-файлом, який буде показувати просто скрінкаст. І кожен з цих додатків в кожному з цих додатків є можливість додавати безліч UI-елементів, які допоможуть вам сфокусувати погляд саме на проблемі, на тому багу, який ви хочете занести. І далі хотів би розказати ще про те, що наразі з'являється безліч інструментів, які використовують штучний інтелект. В слайдах цього немає. В принципі,
Як на мене, це дуже чудова можливість оптимізувати процес пошуку інформації. Загалом, якщо є така можливість, краще використовувати засоби, які надаються штучним інтелектом. Підсумовуючи, для успіху тестування потрібний правильний вибір інструментів. Управління тестами, продуктивність, якість коду, PromDev консоль та інструменти для створення скріншотів – усе це важливі компоненти інструментарію тестувальника. Використовуючи ці інструменти, ви можете оптимізувати процес тестування, швидше виявляти та вирішувати проблеми та, зрештою, надавати високоякісне програмне забезпечення. Я сподіваюся, що цей невеличкий посібник допоміг вам і дякую за ваш час і увагу. Зараз я відкритий до запитань. Дякую, Віталій. Хочу ще уточнити такий момент, що не соромтесь задавати питання в чаті, бо наші спікери оберуть 2 найкращих автора запитання, і які отримують від нас певний символічний презент. Давайте перше питання, напевно, задам я. Я не спеціаліст QA, але мені цікаво, який, власне, ви інструмент для тест-менеджменту використовуєте найчастіше, чим він вас приваблює тощо? Якщо ми говоримо про тест-менеджмент tool, це TestRail, тому що він в собі має найбільш розширений функціонал якраз по менеджменту тестових даних. Також, якщо ми говоримо, по суті, ми тут розглянули ті інструменти, які я використовую в роботі найчастіше. То Jira – це більше тулза для менеджменту проєктів, але в поєднанні з Zephyr це така пара, яка може допомогти із менеджментом проєкту і з менеджменту тестових даних. От. Добре, тоді питання від Олександра. Буду потихеньку зачитувати питання. Олександр запитує, чи вам відомо про, напевно, tools QAce або Case, вибачте, якщо я не правий. Якщо так, чи спадає він, на вашу думку, в конкуренцію TestRail? Особисто, на жаль, я з Case не працював, я читав про це, але, як на мене, TestRail наразі заполонив ринок IT в плані менеджменту тестових даних, і потрібно розглядати якийсь додатковий інструмент для того, щоб створювати конкуренцію між ними. Тому що яким би прекрасним не був TestRail, всі ми знаємо, хто ним користувався, що є безліч багів, які дуже важко фіксяться через якісь їх внутрішні процеси. Я сподіваюся, я відповів, да. Так, наступне питання було від Юлії, яка запитує, які з цих програм безкоштовні. Так, ти на щось відповідав, але якщо можеш пробігтися по тулзах, і що можеш сказати, які саме безкоштовні? По суті, всі тулзи, окрім однієї, зараз я скажу, я просто пробіжусь по своєму спічу. LoadRunner є комерційним, то LoadRunner завжди буде використовуватися тільки по підписці, його потрібно буде купувати. Всі інші системи можна використовувати безкоштовно, у них відкритий код, але якщо ми говоримо там про такі інструменти, як Jira, то вони можуть коригувати ті плани, які доступні для користувача. Там є такі типи, як підписка. Тобто, по суті, якимось обмеженим функціоналом всім систем, крім LoadRunner, можна користуватися безкоштовно. Але якщо якісь є специфічні запити, які можуть покрити тільки розширений функціонал, там вже може бути потрібна підписка і якась оплата. Але їх стандартного функціоналу, який йде відкритим, більш ніж достатньо, в принципі, для початку роботи. Так, Марина коментувала про DevConsole, можливо, теж якийсь коментар залишиш? Да, на рахунок того, що Firefox місцями краще працює, безумовно. По суті, DevConsole є в більшості браузерів, але типу Chrome, DevConsole – це те, що можна взяти за основу при розгляді. Далі порівнювати і використовувати той браузер і той DevConsole, який більше імпонує саме вам.
Так, дякую за цей коментар. І переходимо до питання від Анни. На курсах навчають на тестомат.io, кажуть, що це конкурент TestRail. Що можете про нього сказати? Як на мене, то по суті, всі додатки, які є тест-менеджмент тулзами, вони є конкурентами один одному. І якась із тулзів підходить під запити однієї компанії, якась із тулзів підходить під запити іншої з компанії. Тут потрібно ставити питання про те, що саме необхідно проекту. І який функціонал тих систем, які ви розглядаєте. Тобто TestRail сам по собі може бути налаштованим. Да, я хочу зробити ремарку. TestRail і жодна з цих компаній, про які ми проговорили, тулзів, не є рекламою. Тобто ніхто з них нам не платив. Тому це просто моя думка моя. Да, для того, щоб вибрати правильний інструмент, необхідно розглядати запити проекту. Комусь зручніше користуватися TestRail, комусь кодом і так далі, тому подібне. От. Можемо я вже розмітився, так, продовжуємо далі. Так, від Лідії питання. Якщо на проєкті використовується Asana замість Jira, яку б тест-менеджмент систему ви б порадили? Asana замість Jira. Є можливість використовувати плагіни, які підходять для цих систем. Конкретних я вам не назову, але якщо є можливість розглянути окремо Project Management Tool і окремо тулзу для менеджменту тестових даних, то я б рекомендував розглянути той самий TestRail. Продовжуємо. Так. Да. Давай. Питання від Альони. Чи є у вас автоматизація тестів? І якщо є, чи займаються мануали аналізом результатів, які тулзи для цього використовуєте? Ми автоматизацією тестів займається окремий відділ, але одна з наших команд, яка працює з автоматизацією і аналізує результати. Сама суть задачі полягає в тому, щоб запускати ці тести. Тобто ми жодного відношення до їх написання не маємо, ми тільки запускаємо ці тести, дивимося на результати і ці результати вносимо як фінал цього тестування. Які засоби використовуємо? Ми використовуємо засоби Ranorex. Це теж досить така популярна тулза, вона дуже в цьому допомагає, саме в аналізі. Тобто ми бачимо, які через неї легше запускати автоматизовані тести і аналізувати ці результати. Так, Альоні ми відповіли, тоді відповідаємо Роману. Роман коментує стосовно TestRail. Да, я вже прочитав. Дійсно, TestRail це не тріал, а потім платити. Я перевірю це, але, по-моєму, це має значення. Так, скоріше за все. Дякую, Роман, за коментар. Питання від Микити. Наскільки часто ви та ваша команда проводить дослідження нових тулзів? Знову ж таки, тулзи якщо ми говоримо про досвід моєї команди, то ми можемо рекомендувати клієнтам ті тулзи, які нам були б зручніші, або які відповідають запитам проекту. Але дуже часто відбувається так, що клієнт вже приходить з якимось набором тулзів і говорить про те, що він вже звик до них і будемо користуватися саме цими тулзами. По суті, як огляд нових тулзів, так і в цілому розвиток в сфері IT, він полягає в тому, що постійно треба за цим слідкувати. Тому як порада не вибирати якісь тайм-зони, типу раз на півроку або раз на рік, а якщо є якась нова тулза, то можна її одразу розглянути і подивитися, можливо, вона буде зручніша, ніж те, чим ви користувалися до цього. І тут коментар, питання від Олександра стосовно Зефіру.
чим може він бути краще за TestRail, бо в основному з його практики всі погано відгукуються про Zephyr. Ну, Zephyr, він є плагіном і доповненням для Jira. Тобто, якщо є якісь обмежені умови і необхідна там якась одна тулза для того, щоб в ній зберігалися всі дані, і дані про проект, і дані про тестову документацію, Zephyr – це, і Jira – це непоганий вибір. Що, в принципі, ці тулзи, які ми розглянули, вони є зручними, в них є дуже великий не те, що не обмежено, великий функціонал, який ви можете налаштувати під запити саме вашого проєкту дані, але це не ідеальні тулзи. В них є баги, які всім відомі, про які вже дуже багато є статей додаткових написано. Тому, тут якраз позиція не в тому, що це ідеальні тулзи, але вони для початківців, загалом для початку, по об'єму свого функціоналу, ті функції, які вони можуть виконувати, це непогані тулзи. Дякую, Віталій. Ще питання від Helen Joggle. Олена. Що можете сказати про Grafana як тул для відстеження помилок в системі? Чи був у вас досвід? Про Grafana, на жаль, я нічого вам зараз не зможу відповісти. Дякую. Так, ще зразу залишу коментар. Можу допомогти з Будь ласка. Grafana. Будь ласка. Будь ласка, Настя. У мене зараз на проєкті якраз її використовують як систему для логування і дослідження помилок. Ми її використовуємо в цьому. В принципі, вона доволі зручна, як на мене. Там записуються усі реквести, наприклад, які ми посилаємо, не тільки які видні, там, наприклад, навіть там ж DevTools, а навіть ті, які проводяться на бекенді, видно респонси, реквести, коментарі, тобто вона дуже зручна є для дебаження і, в принципі, вона достатньо має багато інформації, що можна її застосовувати. Проте не підкажу, чи вона є безкоштовною, чи платною, бо я вже, коли прийшла на проєкт, її використовували клієнти. Дякую, Настя. Так, у нас коментар є від Анні, що TestRail і Testomatio 30-денний тріал мають, так? Так. Дякую. Так, якщо немає нових питань, то ми дякуємо Віталію. Приєднуємося до подяк від Олександра. Дякуємо Віталію. Він може трошки відпочити, випити водички. І переходимо до нашого другого виступу. Запрошую слово, Настя. Раз ти вже взяла слово, то вже можеш продовжити. Звичайно. Рада усіх вітати. Мене звати Анастасія Гаєвська, і я працюю middle QA інженером в компанії Vector Software. Останні півроку на проєкті я активно займаюся тестуванням API. І з досвіду скажу, що це тестування не завжди може бути легким. Інколи тестувальникам важко зрозуміти, як ефективно його впровадити, здійснювати і взагалі, що це таке. Тож сьогодні спробуємо разом розібратися, що таке тестування API, його види, якими методами варто оперувати в роботі, розглянемо корисні і необхідні інструменти для такого тестування. Передусім, звичайно ж, щоб розуміти, як тестувати, потрібно розуміти, що тестувати. Тож, що таке API? Давайте розглянемо на банальному прикладі. Він нам краще і дуже яскраво пояснить, як воно працює. Уявімо, що ви є клієнтом в ресторані і маєте замовлення віддати своєму офіціантові. Цей офіціант і є наше API. Він відповідальний за те, щоб принести ваше замовлення від вас до кухні в цілісності, щоб воно було правильне, щоб запам'ятати усі ваші вимоги, можливі алергени тощо, і щоб кухня зробила усе правильно і віднести також від шеф-кухаря до вас вашу страву готовою, смачною, і головне, щоб це була саме ваша страва. Так можна описати роботу API і її головну мету.
власне, тестування функціональності API та її інтеграції і називається тестуванням API. API-тестінг насправді є невід'ємною частиною життєвого циклу програмного забезпечення, як створення, так і тестування. Я не знаю жодного проєкту, який обходиться без API-тестінгу хоча б на якомусь хай-левелі, бо завжди потрібно тестувати не тільки UI-частину, а й бекенд. Це, власне, і займається API-тестінг. Щоб ефективніше його впроваджувати, потрібно його починати з самого першого нашого етапу з TLC. Етапи, в принципі, думаю, всім відомі, вони також зазначені на слайдах, і давайте швиденько пробіжимося по кожному з них. На першому етапі ми, як і при звичайному тестуванні, спочатку маємо проаналізувати вимоги. Ми маємо продивитися, які будуть API використовуватися, які будуть розроблюватися, значить, мають бути потестовані, які будуть інтеграції в них, які будуть параметри, яка буде структура нашої API. Ці всі дані допоможуть нам навіть виявити якісь помилки або некоректності в запиті до того, як ми будемо вже його впроваджувати, дизайнити на подальших стадіях, і це зменшує також вартість наших багів, в принципі, з принципу early testing, з наших принципів тестування. Далі на тест-пленінгу ми плануємо нашу роботу, маємо визначити основну мету нашого API-тестування, маємо визначити обсяг його та часові рамки, які в нас є. Звичайно, допоміжним може стати написання тестової стратегії, де ми прописуємо, якими методами саме ми проводимо наш API-тестінг, проте це не обов'язково. Що дійсно важливим може стати в процесах, це визначення entry і exit критерії, щоб ми мали чітке розуміння, коли нам починати тестування, коли його завершувати. Вони є специфічними під кожен проєкт, але можна визначити декілька таких основних. Наприклад, entry критеріями може бути готовність нашої API, готовна документація по нашій API та підготовлене тестове середовище або доступ до нього. З exit-критеріями можуть бути виконання всіх запланованих тестів, відсутність критичних дефектів і досягнень метрик якості. Тест-дизайн. Думаю, теж знайома всім фаза, на якому ми, власне, розроблюємо наші тест-кейси. Якщо у нас йде Automation API, пишемо тести до нього і маємо врахувати усі заплановані перед цим моменти. Етап Environment Setup. Насправді, мені здається, він може бути не в кожному API-тестінгу, не на кожному проєкті, точніше, бо зазвичай девелопери вже заздалегідь мають підготовлений environment, і вони надають тільки вам його вже для тестування. Проте інколи потрібно і розроблювати його самому, налаштовувати, наприклад, токени, або перевірити, що у вас є, або інші ключі для API. Також перевірити, чи в загальному нам доступне середовище, чи в нас готові сервери, чи, наприклад, у нас є mock-сервери. Звичайно, mock-сервери використовуються доволі рідко в власне тестуванні вже готового продукту, проте і інколи, коли в нас є не зовсім готова фіча, або нам потрібно потестувати тільки якусь частину, можуть використовуватись і mock-сервери. І, звичайно ж, якщо в нас, наприклад, навантажувальне тестування, то нам потрібно
використовувати, наприклад, створити кількість користувачів, створити тестову базу даних або мати доступ до неї тощо. Це все проводиться на етапі Test Environment Setup. Test Execution. Думаю, тут багато не розповім нового, ми просто ранимо наші готові тест-кейси і сюди, оці оброблюємо і дивимося, які в нас були в помилки, та записуємо в репорти. Тест Cycle Closure – це останній етап в STLC. У нас ми там фіксуємо результати всього тестування, розуміємо, дивимося на метрики якості, оцінюємо їх, робимо висновки і готуємось до нової ітерації. Які ж у нас є види API-тестування? Взагалі їх дуже багато, і коли я думаю про ці види, у мене десь в голові такий самий лоуд, як у нашого котика на презентації, проте я назву декілька основних. Думаю, що вам також вони можуть бути вже відомі, проте пройдемося. Перше – це є тестування стабільності API. Нам потрібно перевірити, наскільки наша API буде добре себе поводити, буде здоровою і живою, якщо ми на неї нагрузимо дуже багато користувачів. До прикладу, якщо у вас сайт з e-commerce, нам обов'язково треба перевірити якісь граничні значення, скільки може користувачів зайти в один день на сайт. Тому що якщо у вас буде якась чорна п'ятниця і на сайт розетка, наприклад, зайде 1 мільйон користувачів, то він може впасти. Для цього потрібно провести тестування стабільності, щоб знати, за яких умов воно впаде і, можливо, покращити нашу API. Методи, які тут використовуються, це може бути reliability testing, stress testing, recovery testing тощо. Тестування функціональності. В нас, в принципі, це базове тестування, таке саме, як в будь-якому іншому тестуванні. Все, що зав'язано на тому, як має працювати API, її функція головна тестується функціональним тестуванням. Методи, в принципі, відомі, це є юніт-тести, хоча в більшості їх проводять девелопери, інтегрейшн-тести, end-to-end сценарії, performance testing, sanity testing, тобто усе те, на що вказує в нас функціональність. Тестування безпеки API. Зазвичай таким тестуванням займається окремий відділ або декілька окремих QA, які спеціалізуються на кібербезпеці. Проте деякі види тестування можуть проводити усі. З назви зрозуміло, що ми маємо перевірити, наскільки наша API захищена від різних атак. Атаки бувають дійсно різними. У нас є і SQL-ін'єкції, і cross-site ін'єкції, і також на цьому тестуванні можна перевірити, чи в нас працює API тільки з токеном, чи і без токена, тобто хто може зайти на нього і скористатися тощо. Власне, security testing, penetration testing застосовується тут. Можна далі. Тестування на взаємодії з базою даних. Тут воно, в принципі, часто йде разом з тестуванням функціональності, проте воно має на меті саме перевірити, як добре наш API працює з базою даних. Тобто, чи в нас є
delete функція, і вона дійсно видаляє правильні рови, чи додає їх, чи правильна інформація дістається з бази даних за допомогою нашого API. Тобто усі операції, які ми робимо через API в базі даних, тут тестуються. Тестуються теж методами юніт-тестінгу, інтегрейшн-тестінгу. Таке. Тестування на відповідність стандартам. Це швидше близько до тестування безпеки також, тому що у нас дійсно багато тестувань, багато стандартів є по безпеці, і ми маємо перевірити, чи відповідає наша API ним. Є також спеціалізовані стандарти в різних галузях, де застосовується ця API, і варто це перевіряти, особливо якщо клієнт зазначає на цьому. І також, якщо, наприклад, наша програма буде працювати для користувачів з обмеженістю, то нам потрібно перевіряти і ці стандарти. Останнім хочу зазначити тестування на сумісність. Тут ми перевіряємо, як наша програма працює на різних пристроях та операційних системах. Якими ж інструментами зазвичай користуються для тестування API? Як ми почули вже з нашої першої частини, інструменти – це досить важливе для QA, і саме підібрані правильні інструменти для цього. Ви вже почули про перформанс-тестінг, перформанс-інструменти. Вони дійсно нам дуже допомагають, і JMeter, напевно, з мого досвіду найбільше використовується як перформанс-тулза. Проте я розкажу трошки про інші. Перше хочу почати з security API-тестінгу. Їх є насправді більше, ніж я навела на слайді. І є багато і безкоштовних, і платних, проте розкажу про 3 таких популярних. Перший є це OWASP ZEP. Це логотип з блискавкою. Вона вважається однією з кращих інструментів для пошуку та виявлення вразливостей, тому що OWASP – це взагалі ця група, яка встановлює, які є типи небезпек, і вони розміщують, доволі легко нею користуватися. Щоб зробити таке тестування, достатньо просто ввести вашу URL-адресу і запустити сканер. І то після цього у вас автоматично почнеться сканування небезпек різних видів, і після того буде результат у вигляді діаграми, здається. Також тут може працювати цей сканер як проксі-сервер, що дозволяє перехоплювати та модифікувати запити, а це, власне, і перевірка вразливості на якісь SQL-ін'єкції, крос-сайт скриптінг-ін'єкції тощо, або некоректної автентифікації. Далі йде burp-site. В нього є 3 версії, насправді. Одна з них є безкоштовною, 2 комерційною. Проте безкоштовної теж мало би вистачати. Я знаю, що її використовують багато, можна сказати, професійних QA саме в security тестінгу. Там можна пріоритизувати тестові завдання, він також може виступати як проксі-сервер і дозволяє фокусуватись сам на найбільш важливих аспектах безпеки вашої API. Nessus, остання тулза з наведених, має багатофункціональний сканер вразливостей
і також існує в безкоштовній і в платній версії. З цікавого у неї є не тільки активне сканування, тобто як в ЗЕПі, а також і пасивне сканування. Воно засноване на моніторингу мережевого трафіку для виявлення цих вразливостей. Проте з недоліків зазначають, що Nessus суттєво перевантажує систему під час своєї роботи, тому не рекомендують її застосовувати, коли працює декілька систем або віртуальна машина. Переходимо до тулзів моніторингу and analysis. Їх також є декілька, і, в принципі, зазвичай якийсь певний моніторинг вже вбудований в інші тузи. Наприклад, той же Postman має моніторинг, JMeter має моніторинг і Listener. Проте нам необхідні додаткові тузи для того, щоб ми могли зрозуміти як API поводить себе на різних, наприклад, геолокаціях. Тобто зазвичай такі окремі системи мають сервери або хмарні платформи і можуть проводити сканування саме з різних точок. Тут я представила 3. Це є New Relic, Datadog і Pingdom. New Relic, він забезпечує комплексний моніторинг. В нього зазвичай включаються швидкість відповіді, кількість запитів, помилки, використані ресурси. Він дозволяє виявити потенційні проблеми і допомагає вдосконалювати наш продукт. Також він вміє автоматично виявляти та аналізувати помилки API і допомагає швидко їх вирішити. Pingdom – цей інструмент також, в принципі, спеціалізується на моніторингу доступності та продуктивності API. Він забезпечує постійний моніторинг API і перевіряє її функціональність. У них є система, яка забезпечує швидкісне реагування на якісь збої і проблеми. І, як я вже зазначила, саме в них є сервери по всьому світу, що дозволяє моніторити API з різних географічних точок. Datadog. Він може моніторити велику кількість API одночасно і саме одночасно на різних рівнях. Тобто можна цілісно оглянути нашу продуктивність. Також в них є автоматичне сповіщення про проблеми, тобто він допомагає нам швидше на них зреагувати. Тулзи для automation API-тестінгу. Їх також є багато. Я представила такі, які найбільше використовуються, принаймні в мене на проєкті. Перше, це є Swagger. Це взагалі, насправді, набір з інструментів. Вона допомагає як розроблювати API, так і в автоматизованому тестінгу API. Там можна створити детальну документацію, що включає в себе опис ресурсів, параметрів, типів даних, доступних нам операцій. Тобто ми легко можемо зрозуміти все про наше API і навіть зробити маленький тест безпосередньо у Swagger. REST Assured – це Java-бібліотека. Вона спеціально розроблена для автоматизації тестування RESTful API. Вона надає зрозумілий та простий синтаксис, і там можна легко саме дизайнити наші тестові сценарії.
Там можна проводити багато тестів з різними типами автентифікації, включаючи базову автентифікацію OAuth і GVT. І також має багато вбудованих методів для перевірки відповідей API. Там, наприклад, перевірка статус-коду, перевірка вмісту відповідей, перевірка заголовків тощо. Це спрощує для нас тестування API. Також може інтегруватись з багатьма системами. Карати. Це високорівневий фреймворк для автоматизації та автоматизованого тестування API. Він є на основі Gherkin-подібного синтаксису, що дозволяє нам дуже зрозуміло і швидко читати цю мову і читати наші тести. Це допомагає тоді, коли, в принципі, тестуванням займаються не тільки QA, а й девелопери на етапі девтестінгу. Вони можуть створювати якісь тести, і ми їх можемо легко считати і навіть ще раз проранити або зрозуміти, на основі чого, від чого відштовхуватись і ранити в цьому карати. Він має багато також будованих функцій взаємодії з HTTP-серверами, включаючи відправку запитів, отримання відповідей, перевірки статус-коду тощо. І поговоримо трошки детальніше про Postman та JMeter як automation тулзи. Postman. На екрані ви бачите великий перелік його основних функцій. Я розкажу з свого власного досвіду і моє таке бачення, чому Postman завжди обирають. Тому що насправді, коли ми чуємо API-тестінг, це зразу немов дорівнює Postman. Для мене все дуже просто. Там доволі зрозумілий і інтуїтивний інтерфейс, на якому дуже легко навчитися. Плюс, крім того, у нас в Postman є дуже гарна документація, докладна, і їхній сайт, і можна розібратися з ним, в принципі, дуже легко. Також, так як ми працюємо в команді, і Postman користуються не тільки тестувальники, а й девелопери, можна створити TeamSpace і користуватися однією колекцією, наприклад, на всіх, і вона буде у всіх завжди апдейтнута, не потрібна зайва комунікація між девелоперами і QA-ми, зразу зрозуміло, що помінялося і як. Проте, здається, я точно не впевнена, але TeamSpace є в платній версії Postman, а не в безкоштовній, але також існує дуже хороший механізм шерення цих колекцій або ж їх скачування, і це також не дає ніяких труднощів в безкоштовній версії, просто скачати колекцію і відправити її будь-яким способом своєму колезі. Це спрощує насправді тестування і розуміння. Далі у нас для мене перевагою є ці колекції, які можна ранити автоматично. Це дуже спрощує регрешн тестінг. У нас ми можемо запускати ці колекції один за одним, і, наприклад, в колекції ми маємо різні типи запитів, цілий флоу, можливо, end-to-end, тобто від там перегляду інформації, це буде get request, до апдейту інформації, put, і, наприклад, видалення з такої строчки з баз даних, це delete. І всі ці три запити ми можемо автоматично проранити і швидко зрозуміти, чи щось у нас впало, чи ні. Далі також спрощує життя при регрешенні і не тільки, це є variable. У нас є можливість створювати декілька видів variable, це глобальні, environment variable і variable локальні для одного запиту. Це для того, щоб у нас було
Наприклад, URL, яка застосовується для всіх або для більшості реквестів в одному місці, де можна швидше її змінити, або, наприклад, у нас використовується environment dev, environment QA, ми просто переключаємо environment, не змінюючи при цьому наш request і наш запит. І це є дуже крутим і швидким. Скрипти і тести. Це дуже цікава тема в Postman, насправді. Я особисто мало з цим стикалась в Postman, в плані не писала, проте наші девелопери активно користуються цими вкладками. Скрипти роблять щось, наприклад, якийсь запит додатковий перед запуском самого тесту, а тест робить після запиту. Тобто вам потрібно перевірити, що статус-код 200. Ви пишете на це скрипт в вкладці тест, і він автоматично вам видасть після того, як ви запустили запит, пройшов ваш тест чи ні. Це також допомагає при тестуванні, але якщо ви не automation девелопер, як я, то не переживайте, бо в Postman є достатньо, мені здається, шаблонів для тестів, які ви можете просто використати, клікнувши на певний шаблон, і автоматично він з'явиться у вас. Так, вони є не специфічні, для специфічних тестів вже потрібно трошки їх видозмінити, проте для банальних і таких помічних він може бути корисним. Напевно, це все, що я так можу пригадати з Postman. На наступному слайді ви також можете переглянути дуже багато позитивних сторін Postman. Наш котик також нам допомагає зрозуміти, що це дуже круто. Але нагадую те, що сказав Віталій, Postman нічого не платив. Переходимо до JMeter. Насправді, JMeter в основному і по-правильному використовується для тестування перформансу, проте зараз я користуюсь ним так само для automation тестування, саме регресії на проєкті. Чому? Він підтримує насправді дуже багато HTTP-запитів, також в ньому можна зробити таку собі структуру з цих threadів, які там є всередині, і написати різні види асершенів. Також у нас є можливість написати також якісь варіабли винести, прописати, є можливість зробити якісь претести, тобто витягнути якусь інформацію з першого респонсу, першої API і запхати в другий реквест другої API. Це спрощує наш регрешн, тому що ви також раните автоматично однією кнопочкою, і у вас є дуже гарний і чіткий результат, бо в них є вкладка Test Results, де йде усі ваші API один за одним, і помічається, він пройшов чи не пройшов, якщо не пройшов, чому. Можна переглянути, як сформований request, так сформований response, і легко дебагати. Також існує можливість витягувати метрики з цього і зрозуміти, оцінити, як в нас взагалі тест пройшов. Також зазначу, що в них дуже багато плагінів, які підтримуються, тобто ви також можете зробити, є плагін Selenium. Selenium можна зробити навіть тест, щоб включалась вкладочка якась, наприклад, на UI, і вам якісь значення звідси треба, або запустити значення. І є також хороша документація. З мінусів, насправді, мені не дуже подобається інтерфейс. Він виглядає трошечки застаріло і може спочатку злякати. Ну, особисто мене трошки злякав. Але він... Це ще на попередній слайд, дякую. Можна далі.
Але це так. З таких недоліків мені ще важко дається, що тут, на відміну від Postman, у вас немає готових шаблонів. Тут потрібно знати ази якогось програмування мови, а саме Java, тому що Jmeter написаний на Java. І інколи він може трошки вимахуватись, а саме не підгружати якісь бібліотеки тощо, тобто треба трошки посидіти, щоб з ним розібратись, на мою думку, більше, ніж з Postman, проте все-таки це можливо, і плюсом буде те, що ви легко можете переробити ваші сюти в сюти не просто для автомейшн тестінгу, а також і перформанс тестінгу. І закінчувати я хочу перевагами і недоліками API-тестінгу. В принципі, як я вже сказала, API-тестінг він є завжди. Його перевагами є швидкість насправді. Ви швидше і краще потестуєте, ніж ручками, і ви можете розширювати його легко. Це, в свою чергу, зменшує витрати нашого клієнта, бо ми знаходимо баги швидше, раніше і якісніше. З недоліків, так, це трошки складніше, варто приділити цьому велику увагу і зрозуміти, як користуватися тою чи іншою тулзою, проте це реально. І інколи потрібне певне технічне знання, щоб зрозуміти, як воно працює, як краще покращити і написати якісь скрипти, наприклад. Також у нас може бути те, що у нас йде несумісність з нових API зі старими зразками, тож нам треба буде переписувати. На цьому, певно, все. Дякую вам за увагу, і я з нетерпінням чекаю ваших питань. Дякую, Настя. Питання я вже бачу, що Олександр прямо серію питань підготував для тебе. А от почнемо з першого питання від Івани. Чи можете ви підказати ресурс, де початківець може познайомитися і розібратись з API? Я зразу теж уточню, що в разі чого, в разі виникнення якихось додаткових питань, ви можете написати в LinkedIn нашим спікерам. А тепер Настя може щось сказати. Так, в принципі, з ресурсів, прям про API-тестінг я так не знаю. В принципі, у нас є достатньо також зрозумілих і цікавих курсів безкоштовних на YouTube. Я знаю українською мовою навіть, тестування ПЗ. Там доволі зрозуміло пояснюють також. В принципі, якщо розібратися, як працює Postman, то це, звичайно, їхня головна сторінка. І вся інструкція там є з різними розділами, тому що там насправді є багато всього ще. Тому навіть не знаю, як окремий ресурс виділити для цього. В будь-якому разі, може, що щось згадаєте, то можна буде додатково уточнити. Питання від Анни. Цікаво було б почути про те, як проводити автоматизацію в API. В принципі, як я вже назвала, автоматизацією в API є безперервне, послідовне його ранення наших запитів. Я його проводжу за рахунок автоматичного тестування в Jmeter і в Postman. В принципі, це все з цього. Я не автомейшн-тестувальник, тому я не займаюся саме написанням коду автомейшну і запускання це на якихось фреймворк-тулзів. Я працюю тільки з таким видом автоматизації. Перше питання від Олександра, перше, не останнє. Анастасія, чи є у вас досвід тестування безпеки API, ін'єкції, скрипти тощо? Якщо так, то які тулзи використовували для цього? На жаль, я не маю досвіду тестування саме таких SQL-ін'єкцій тощо. Це було б доволі цікаво, бо, в принципі, в мене поки не було проєктів, які мають
саме якісь дуже великі стандарти до цього, або ж це займалися спеціальні QA. По рекомендаціях з тулзів можу порекомендувати ті, що я сьогодні назвала, бо вони включені, в принципі, в топ таких найкращих. І не знаю, напевно, в принципі, там я читала про декілька ще безкоштовних. Там, наприклад, Detective, Mozilla Observatory, VP Scan. От, можна спробувати щось з цього. Дякую. І друге тепер питання від Олександра. Що би ви обрали для автоматизації API? Runner Postman чи проект автоматизації написаний, використовуючи IDE, IDE, на жаль, не скажу точно, і розміщений на GitHub? І чому? Ну, напевно, це залежить від проєкту і від кількості. Для мого проєкту вистачає поки що Postman автоматизації, проте, напевно, кращим все-таки було би мати automation в фреймворку. Дякую. Так, ще одне питання. Чи не стикалися ви часом з тестуванням API для iOS-додатку? Якщо так, то яку тулзу використовували для відстеження запитів? На жаль, не стикалася з таким. Проте буде дуже цікаво самі подивитись, посерчити. Так, тут Роман Задарей коментар залишив за TeamSpace, що вони безкоштовні до 3 людей на Space, якщо вони нічого ще не змінили. І Добре, останнє дякую. питання від Олександра. Чи використовували ви штучний інтелект для допомоги в тестуванні API? Якщо Я так, то в яких кейсах? використовувала ChatGPT, а саме, в принципі, написання скриптів для Gmeintr, тому що в мене було дуже велика кількість помилок, і я не могла розібратися, якщо чесно, чому вони падали, і мені ChatGPT допоміг розібратися та поправити мій скрипт. Поки більше жодним. Так, і ще питання від Альони. Поки це останнє питання, але ви ще маєте час задати ще якісь питання, якщо у вас виникають. Альона запитує, чим для вас зручніше використовувати Gmeintr для регресії, ніж Postman? Напевно, кількість можливостей саме цих прекондишенів. Там можна дуже багато різних скриптів написати, і не тільки скриптів, а, наприклад, просто JSON-екстрактор. І так само це різна кількість видів асершенів. Так само можна просто перевірити, чи по заданому шляху у нас є наше там значення, або прямо написати скрипт, який буде перевіряти калькуляцію, наприклад, якщо це якісь пейменти. І можливість, у мене є специфіка мого проєкту, я вже зазначала, що є веб-драйвер, Selenium веб-драйвер конфіг. Мені потрібно, щоб у мене автоматично радився скрипт мій, і він заходив на певний сайт і проводив автентифікацію. В Postman я або не знаю, як це зробити, або не пробувала, проте в Gmeintr це можна зробити автоматично. Він сам заходить на цей сайт, заповнює токен і автентифікує, і вертається до ранення до циклу, а в Postman це потрібно робити все одно ручками. Тому це в більшості тільки специфіка. Якщо у вас немає якихось особливих потреб, я би радила Postman. Він легший, практичніший, і в ньому дуже, насправді, багато цікавинок, навіть з якими я не стикалася. А я думаю, що я з багатьма ще не стикалася. Дякую, Настя. Дякую за відповідь. Тут ще коментар прийшов про ресурс. В чаті можете ознайомитись. І як бачу, питань поки що нема, можете ще задавати, але я поки що попрошу, дякую нашим спікерам. Хто хоче, можете теж подякувати в чаті нашим спікерам, вони молодці. Я також ще скажу, що ці символічні призи за найкраще питання ми визначимо
авторів запитань дещо пізніше, і потім відпишемо призерам на пошту, за якою вони зареєструвалися. Також ще скажу, що підсумовуючи, скажу, що матеріали нашої зустрічі ви отримаєте завтра в першій половині дня. І підписуйтесь на соцмережі QArea, TestFort, Вектору. Обов'язково підписуйтесь, там завжди багато цікавої інформації. І слідкуйте взагалі за анонсами наших техмітапів, тому що вже зовсім скоро буде новий техмітап, присвячений особливості тестування нейронних мереж. Так, я бачу, питань нема, тому, напевно, будемо прощатися. У нас, скільки нас зайняло, практично 80 хвилин дуже корисного часу. Тому ще раз всім дякую. Гарного вечора, всім мирного неба. До побачення, до нових зустрічей. Да, всім дякую за приділений час. Всім гарного вечора. Усім дякую. Па-па.